Так, добрий ранок всім. У мене зараз ранок, не знаю вас як. Ще одна подорож. Це якби мій район, я йду в магазин. Район називається Фріанген. Це така вуличка стандартна, маленька. Теж живуть прості шведи. Фріанген — це якби ніякий не крутий район. Ну, простенький райончик рядовий, як і всі. Ну, на таких нісанчиках вони собі їздять. Не бояться залишати їх. Ніхто тут нічого не краде. Ну, в основному такі будиночки. Як я і казав, флагштоки — це обов'язково. Слідуюча хата — теж флагшток. Слідуюча хата — теж флагшток. Всі повністю шведськими прапорами. Цей район, ну, якби він також рахується, ну, конкретно ця вулиця, що це якби шведська. От, що, ну, класно зроблено. Сусіда якими ступеньками. Газончики, що там все зроблено. Ну і хата простенька. Взагалі-то до хатів відноситься дуже просто. Ну це ж я говорю на рахунок листя. Дорізка стоїть, і до цих пір вона з листям. Хоча вже зима, якби. Але ну, ще отакі заборчики є. Просто стойок. І все. Це найбільший, який може бути забор. А це навіть не знаю, що це таке. Це якась штучка така цікава. А це отакі якби їхні котеджні будиночки. Це вже якби двохетажні. Отут трьохетажні. Отаких будиночків дуже багато. Це як типу в нас малосімейки, щось таке. Хоча як біля цих малосімейок Audi A4 стоїть, BMW M3. Взагалі, на машинах вони набагато крутіших їздять, ніж живуть в будинках. Хоча в будинках і в будинках всередині набагато все прикольніше. От такий, наприклад, будиночок. Простий, до безобразия. Нічого абсолютно біля нього вроді немає, але всередині там йолки-палки. Вони дуже функціонально живуть і, ну, корисно, скажімо так. А там далі вже починаються автосалони, вже якби місто, але тут тихенько, взагалі вулички, де живуть шведи, вони всі тихенькі, настільки, що просто диву даєшся. Настільки якось так себе ведуть, що їх взагалі не помітно навіть. О, шведи проти мене йде. Хоча б один. Нічим від нашого діда не відрізняється в будь-якому селі. Правда, живе разів 20 краще. Ось такі вже більші будиночки двохетажні. Ну, це рідкість, знову ж таки. Ось тут гарно придумано. Також двохетажні. А там тераса. Оце, до речі, на рахунок терас. В них дуже багато терас. Тобто так, вони, для них це якось має значення велике. Майже біля кожного будинку є тераси або якісь балкончики. От як, наприклад, от тут. Тераса знизу і балкончик зверху. І досить великий. І як класно зроблений гараж. Майже вже в землі. Але нікому абсолютно не мішає, все нормально. І страшенно високий забор. Просто прибито дві доски, покрашено в чорний колір і все. От ще один заборчик. Взагалі простий паркан, знову ж таки не стругана доска. Але яка хатинка, вроді би.
машина Mitsubishi Outlander. То есть це не бідний швед. Ось ще один парканчик. Все, дерев'яний, більш фігурний. Тут може хатинка менша. Якби. І все. Тут о, сітка. Все. У нас гусей там курей городять сіткою. Абсолютно ніхто нікому не зазорно зробити так в себе цілий двір. О, там далі зараз буде якийсь вищий забор. Хоча він теж дерев'яний. Це якийсь такий швед видно. З іншими. О, тут заборчик такий. Акуратний, гарненький. І все. А тут які ялиночки. От чи дуже класно. От такі забори я поважаю. Живий забор. І все. От тут. А, це. Це не жиле приміщення, це, напевно, садочок. Це я вже тут жив, я згадав. Це, напевно, садочок. А там далі якась там тераска є. Барбекю. Да, це, напевно, садочок тут. Бо тут якось я йшов, дітки гралися. Десь так. Ну і зрозуміло, чого тут людей немає. Всі, по-перше, працюють. Тобто, всі шведи такого немає. Вони так само як німці, дуже трудолюбиві. Після 6-ї вечора ще можна їх тут побачити, наприклад, на вулицях. А так взагалі вони всі працюють. Все. А ні. Або це другий садочок. Оце садочок точно. Бо чути, що дітки граються. Да. Там тут також якась установа дитяча. Тут дуже багато взагалі соціальних установ. Я там дивлюся по вулиці, йду, там вони збираються по 5-6 чоловік. Щось там спілкуються. Ну, якось так. Ну, наступного не було. От дітки. Вийшли якраз на прогулянку. О, такі простенькі, абсолютно. Знову ж таки з дерева іграшки. От там дітки давайте сидять. І отут сидять. Там можна горі вже. Це не гора навіть, це просто здоровенна камінюка. Знаєш таки. Після льодовиковий період залишилась. І вона там просто вони там грається. Оце, що я казав, от тераси. Прикольна хатинка. Гараж, гарні сходи, тераса з першого поверху і тераса на другому поверсі. І катер. Хоча тут далеко від, ну, як по нашим міркам далеко, далеко до моря, там де я працюю, в Акішбері. Там взагалі в кожному дворі катер, тут менше. От такі хатинки. От там ще одна. Взагалі. Саме приємне тут, що кожна хата, вона індивідуальна. Не такий шаблон, як в нас, просто фу-фу-фу-фу. От, наприклад, отут, оце щось похоже на наші хати, да? Оті, що стараються наші вроді би багатії строїти. Оце може щось, що хтось і наш живе. В прицепі мусор. Якось так. Можливо, хтось із наших. Зразу видно, от, двір, який тут, і який тут. Хатинка в два рази менша, для діток манежик один, манежик другий. Машина стоїть, гараж, до речі, дуже багато таких гаражів, що просто під накриття машина стоїть, і все. Не потрібно там мурувати, хто знає, який там замок для тої машини, придумати щось і так далі. А це ще один будинок, це також, ну, якби двохітажка. О, це тут кілька сімей живе, бо гаражі, о, раз, два, три, чотири, п'ять місць для машин стоять. Це якби, це, я так думаю, що це власність комуни, отакі будинки. Що це от хто працює на державних роботах, оце такі будинки дають.
біля них тут прибирають. Ну, знову ж таки, заборчик тільки, щоб показати, що кінець дороги. Все. Тут гарна хатинка взагалі. Ці вітражі в кожній хаті. Це шведський автобус поїхав. Вони всі отакі здоровенні. Працюють всі на біодізелі, які роблять тут же в Швеції. Абсолютно весь транспорт комунальний, він тут працює на біодізелі. Біопалові, коротше. І все. Іншого немає. О, от мандаринка росте. Це рідкість для Швеції. Це якби сибірська рослина. Але тут є. От ще один автобус мене переганяє. Комфортні, нормальні. Ага, а оце один дуб, оце здоровенний інший дуб, оце от третій дуб. По цій вулиці взагалі дубів дуже багато. Оце по лівій стороні взагалі всі дуби. Оці от три, то самі більші, такі самі конкретні. Це вони люблять, якби це все зберігати. Взагалі з природою вони живуть, ну теж пліч у пліч, а я не знаю, просто в природі. Вони настільки ефективно вставляють ці будиночки в природу, щоб абсолютно нікому не помішати, лишнього камінця не забрати. В них може бути в дворі просто лежати там велика каменюка така, кілограм в 200, і мішати, наприклад, там доріжці. Вони обійдуть доріжкою цю каменюку і її не заберуть. Хоча здається, ну що таке камінь, якщо його переложити, просто взяти і вивезти. Ні, вони його залишать. І він буде лежати на тому самому місці, де він пролежав вже там тисячі, а може мільйони років. І все, вони цього не зачіпають. Психологія в них отака. Отут якийсь заборчик, це теж, напевно, комуни будинків. Бо там оце, оце якби гаражі. Вони трошки відрізняються. От такі будиночки вони. Це теж, напевно, державні будинки. Ну, на другу сторону, наверху. І все, от їх вони однотипні. Їх багато там. Це от підходимо до шведської зупинки. От такі всі зупинки. В Швеції обов'язково смітник. Там вказівник, на які автобуси їздять. І все. І як не дивно, вони не пописані, об'яв на них не висить, ніхто там окурками не попропалював нічого. Все чистенько, все нормально. А то якийсь дідяша виводок свій веде з собачками. І це вже занадто. Шведи багато собак тримають, люблять, напевно, собачок різних. І не бійцівських порід, а от таких всякі різні невеличкі декоративні тваринки, які там шкоди багато не приносять, нікого там не загризуть, не з'їдять і так далі. А це вже я зараз буду підходити якби до району з торговими центрами. Там вони взагалі тут така практика. Виділяється якась територія. І там 5, 6, 8, 10 торгових центрів на одному місці. Оцей називається, зараз будеш сміятися, Кунгенскурва. Хоча абсолютно ніякого ругательства на рахунок курви тут немає. Це перекладається як королівська крива. Курва — це по-шведськи крива. Я перший раз
знаку побачив Кунгенскурва, думаю, де чого собі, це ж публічний дом який, чи що? От, виявилося, що це Королівська Крема. Це так називається цей торговий район. О, там от наверху той червоний будиночок. Взагалі, геть, ну, теж на самій Кам'янюці. Теж, ну, це ж дуже старий кіб. Видно йому, що ну, точно 100 років, це однозначно. І також дерев'яний. І нічого з тим деревом в такому вологому кліматі, як тут, здається, що дерево має гнити. Ні, вони його обробляють. Цей будинок, що я робив, роблю зараз. Я його, там частину стін демонтаж робив. Там дерево, таке враження, що воно вчора положене. Абсолютно з ним нічого не стається. Нормально оброблене і все. Сосна яка класна, теж не дві, не три сотні років, видно, що серйозно. От, це єдиний будинок, отут самий такий крутий. Це якийсь, напевно, хтось багатший тут живе, якби, ну, велика територія і так далі. А це по всій вулиці абсолютно нічого такого аж занадто немає. Ну, це вже я підходжу до цього, до цієї Кунгенскурви. Перший Макдональдс, як завжди. Ну, Макдональдси це кругом по світу. От вдалині Ікея, видно. Це самий головний магазин в Швеції. І так далі. Ну і скільки не дивився, ніде ніякого навіть натяку на Oriflame я не побачив. Ні в аксесуарів, в людей, ніяких, ні сумочок, нічого. На рахунок косметики навіть говорити не буду, бо тут майже ніхто не краситься. Крім індусок і негритянок, ніхто не краситься. Тут дівчину від хлопця відрізнити, то ще треба добре придивитися. Ну, значить, на сьогодні поки все.